На какое число можно купить сейчас билет в крымское направление? Допустим, на 47-й поезд. На 47-й поезд у нас уже билеты как бы за 45 суток разобраны. Поблизу квиткових кас людей не так вже і багато. Великого ажіотажу немає. Касири кажуть, всі, хто подбав про літній відпочинок заздалегідь, квитки придбали. Але не заперечують, якби не додаткові потяги у кримському напрямку, поїхати було б дуже важко. Зараз через станцію Красноармійська йдуть 4 поїзди до моря. Один регулярний і 3 додаткові. 47-й Донецьк-Севастополь, 141-й Екатеринбург-Симферополь, 121-й Луганск-Симферополь. І 16 июня в обращение пущен поезд Донецьк-Симферополь. На 277-й у день від'їзду квитки були. Підтвердили це і провідники. Кажуть, поки що вагони напівпорожні. Новое направление только с 15 числа, поэтому еще видно, люди не знают. А так это все полностью 100% загрузка. Відправляється цей потяг із Красноармійська о 13:35, а от час прибуття до Сімферополя не дуже зручний – 22:36. Поки що курсуватиме він до 1 липня, але при збільшенні пасажиропотоку цей термін обов'язково продовжать. Щодо цінової політики, то вартість квитків на потяги українського формування значно нижче, ніж на додаткові російські. Плацкартный вагон до Симферополя стоит 76 гривен, купейные в зависимости от дня недели от 122 до 136, а российский состав российских железных дорог 141 Екатеринбург-Симферополь, значит, там плацкартный 130 гривен и купейные от 176 до 200 гривен. Тому квитки на потяги російського формування придбати можна практично завжди. Водночас залізничники попереджають, щоб не зіпсувати собі настрій та літній відпочинок, про свою поїздку краще все ж таки потурбуватися завчасно.